Так, ну, продовжуємо наші лекції. Доброго дня ще раз. Сьогодні ми поговоримо про кіберфізичні системи ще раз. Ну, в світі ваших там практичних занять, да, лабораторок. І там є у вигляді об'єктів, бо, ну, незрозумілість з вашого боку іде. Як визначати там інтелектуальність там, і так далі, якихось там компонентів систем. Тут єдиного такого механізму я не можу сказати, але от на прикладі кіберфізичної системи, там третій об'єкт у вас, ну, багато чого може бути сьогодні пояснено. Через, значить, це складна система, кіберфізичні системи, цикли складні. Із трьох об'єктів, значить, розумний будинок, потім розумна енергія, да, і кіберфізичні системи, ну, це, мабуть, найбільш такі складні. Другий по складності йде розумний будинок. Там, якщо так дивитися, що багато чого, ну, ясно, тому що ми живемо в якомусь такому просторі і легко багато компонентів ми знаємо по своєму життю, то у кіберфізичних системах, ну, це нові системи, і ми сьогодні спробуємо оцей рівень якось там подолати. Не вияснити. Ну от і та ж розумна енергія, вона може бути в якомусь вигляді виступати у якості кіберфізичних систем розумних, так? От, ну, як приклад. Хоча я ж кажу, що ну, таких систем зараз поки що нема. Ну, поки ви закінчите інститут, магістратуру там і так далі, я думаю, що і війна закінчиться, і піде Україна, буде мати шанс все це підняти на новий рівень. То в такі переломні моменти це і потрібно робити, тобто виходити зовсім на інший рівень, відходити від таких штампів, за якими вона живе, да, і які тягнуться як хвіст ще з радянщини. Да. Ну от кіберфізичні системи виступають одними з основних компонентів щодо реконструкції, перетворення рівня мережевого, за яким зараз, ну, більшість країн живе у світі. Да, і Україна теж, так називаємо технологічний уклад 3.0. Да, це мережевий, коли багато підприємств, значить, чи маленьких фірм роблять якісь компоненти, які потім використовуються десь на великих підприємствах і складають складні об'єкти, типу літаків там, іншого, да, кораблів, іншого. Ну от кіберфізичні системи це вже компонент індустрії 4.0, яка перша ідея пов'язана з тим, щоб якнайбільше здешевити продукцію, випускаємо, да? І друга ідея це вивести максимально людину за контур управління. Оце дві ідеї основні, які є такими двигунами для розвитку кіберфізичних систем. Ну, окрім того, є ще те, що кіберфізичні системи, як правило, розподілені у фізичному просторі. От, і вони складними є з багатьма там, ну, цими сенсорами, виконавчими пристроями, які теж фізично рознесені, і які треба моніторити, і якими треба управляти. Чому кіберфізичні системи, нагадаю,
Тому що йде проникнення на фізичний рівень цифрового світу, можна так сказати. І використання багатьох цифрових моделей, їх розвиток, їх побудова цих цифрових моделей, вона стосується всіх стадій промисловості, починаючи від цифрових моделей вхідної сировини, да, і закінчуючи цифровою моделлю вихідної продукції. Отож, там і цифрові моделі проміжних якихось там значить, стадій виробничого процесу і виробничої продукції, і інших, вони складають оті 80% повинні скласти, які будуть робити, які будуть виконуватися в комп'ютерному середовищі. Тобто це проникнення цифри у фізичний світ. Ну, от така ідея. Ідея дуже гарна. Ну, як такою однією з стадій розвитку таких систем є те, що поступовий перехід від такої мережевої системи, да, укладу 3.0, до цілісного підприємства під однією кришею, на вході якого знаходиться сировина, знаходяться ресурси, там тепло, енергія, вода, а на виході виходить вже якась готова продукція, і багато такої продукції може бути з індивідуальними якимись якостями, тобто в штучному виробництві. Повинні ці підприємства надати можливості виробляти штучну продукцію замовленими якостями там і так далі персонально, і зробити цей процес економічно вигідним. От саме головне. І тільки 20% буде відбуватися виробничих подій на фізичному рівні. Ну, от таке, от така модель ну, майбутнього виробництва, не сучасного. Да? Хоча от такі приклади таких підприємств під однією кришею вже, ну, я читав 2 роки назад, були 3 підприємства, які одне в Штатах, одне в Японії, одне десь там, по-моєму, в Південній Кореї зроблено. Ну, вони дорогі. От всі писали, що вони дорогі в своєму розбудові там і розгортанні. Ну, мабуть, якісь будуть ще компанії, які почнуть виробляти оці цифрові інструменти і компоненти, шаблони якісь, за допомогою яких буде полегшено цей процес розбудови кіберфізичних систем. Да. Ну от одним із таких коренів значить, таких систем є вбудовані системи, да? Embedded system. Це всі системи, які називаються вбудованими в виробничий процес. Ну, в першу чергу до них відносяться програмово-логічні контролери, мікропроцесорні мережі, значить, які здійснюють збір інформації з фізичних цих логічних контролерів, да, і напряму з сенсорів з відповідними протоколами, за відповідними протоколами. От, це все вбудовані системи, які зараз працюють і напрацьовані вже, ну, років 25 до 30 років існують такі системи на виробництві. Кіберфізичні системи є критичними для забезпечення національної безпеки, рахується зараз. І от нову вони еру щодо технологічних процесів, історії всього. Вони складаються з різних природних об'єктів, тобто фізичних, штучних підсистем і контролерів, які управляють і ну, дозволяють зробити от єдину ціле з цих систем, з конгломерації цих систем.
Основою є оці вбудовані системи реального часу виробничі, розподілені обчислювальні системи, автоматизовані системи керування технологічними процесами і об'єктами, і бездротові сенсорні мережі. Ну от я можу сказати, що тут своє слово повинно сказати такі технології, які розбудовуються відповідно індустріального інтернету речей, які будуть складовими теж цих технічних процесів, які несуть на підприємство бездротові, в першу чергу, сенсорні мережі, які повинні замінити оці автоматизовані системи керування технологічними процесами ієрархічні. Да? Ми з вами визначали таку модель, яка складається з 4 рівнів для виробничих систем. Нижній рівень – це технологічні об'єкти, ну, технічні об'єкти, да? Обладнання, там, апаратні засоби. Наступний над ним рівень – це технології. Да? Самі технології. Третій рівень, ну і туди попадають локальні системи управління, автоматизація системи і так далі. І третій рівень це ми визначали як ну, стара назва АСУ-ТП, да? АСУ технологічними процесами, а сучасно це МЕС-системи там інші системи на рівні. Ну, цехів, допустимо, виробничого процесу і так далі. І верхній рівень – це загальний рівень управління ресурсами і бізнесовими системами. АСУП – стара назва, а ЄРП-системи, ЄРП-2, там інші системи, які дозволяють створити оцей, значить, верхній рівень. Ну і кіберфізичні системи, ну і всі ці нові системи індустріального інтернету речей, вони повинні замінити оцю 4-рівневу ієрархічну систему на мережеву систему. А мережева система, вона більш швидка. Бо от 3-4 рівні взагалі розглядається, да, проходження інформації, даних для того, щоб можна було управляти цими системами, ну, вибудованими, да, на підприємствах. Кожний рівень він витрачає якийсь час на обробку даних і інформації. І в цілому, от, з 3-4 рівнів ця затримка вже відчутна буває. А багато технологічних процесів, які відбуваються в реальному часі. І відповідно цього вони вимагають ну, управління швидкого, більш швидкого і так далі. Ну от кіберфізичні системи і в часті систем індустріального інтернету речей, вони повинні замінити ієрархічну систему на мережеву. А мережева система, вона ну, там максимум 2 рівня складається. Це рівень, допустимо, сенсорів, там виконуючих пристроїв. Другий рівень це шлюзи і маршрутизатори. Ну, шлюзи часто і включають свою функціональність і маршрутизацію цих даних, і обробку якусь там, і первинну, і вторинну обробку, тобто задачі ідентифікації, а потім сервери йдуть у такій системі. Ну, от, якщо мережева. Можуть йти на сервери із відповідних сенсорів, відповідно протоколів їх вихідних сигналів прямо на сервери. Тобто заміна от така на от таку мережеву структуру, вона призведе до поліпшення якості управління в кінці кінців. Да, сюди і бездротові сенсорні мережі відносяться і інше. І таким чином буде здійснена координація і зв'язок між обчисленими і фізичними ресурсами.
Область дії поширюється, на робототехніку, транспорт, енергетику, управління промисловими технологіями, да, і інфраструктурами якимись і так далі. Такі системи складаються з обчислюваних комунікаційних і керуючих компонентів в поєднанні з фізичними процесами різної природи – механічними, електричними, хімічними, в залежності від самого об'єкту, де розгортається, для якого розгортається оця кіберфізична система. Що стосується інтелектуальності, то вона може бути на рівні і комунікаційних, та і керуючих компонентів, відповідно. І ми далі будемо, я буду на цьому зупинятися, там, де це буде можливо. Самі кіберфізичні системи, вони передбачають інтеграцію обчислюваних ресурсів у фізичні процеси, з фізичними процесами, будемо так казати. І датчики, все це низове обладнання, інформаційні системи середнього рівня, да, з'єднані в процесі обробки даних і інформації всього цього ланцюжка, да, і створення продукції і сервісів. І часто це виходить за межі одного підприємства чи бізнесу, тому що є суміжники, є поставщики, є ще клієнти цього бізнесу там і так далі. Все це надає можливості розширити взаємодію між цими складовими всього технологічного процесу єдиного, да, і інтегрувати обчислювані ресурси і фізичні процеси для таких систем. Можна подивитися, що багато мереж, які складають там, повинні складати ці кіберфізичні системи, вони можуть працювати під різними протоколами, да, і часто їх розглядають як повсюдні мережі. Повсюдні мережі. Як для клієнта вони виглядають як єдина мережа, а всередині вони мають ці мережі, допустимо, функцію адаптації до інших мереж, тобто функцію перетворення протоколів в інші протоколи, і таким чином взаємодію на рівні мережі. Це нове таке віяння, да? Розширення оцих процесів, вбудованих комп'ютерів і мереж, для здійснення більш глибокого моніторингу і контролю фізичних процесів. Ми казали, що з вами, що і індустріальний інтернет речей, він надає можливості як компонент в цьому випадку кіберфізичної системи здійснити. Надати можливості більшій кількості датчиків і сенсорів, обв'язати окремі стадії технологічного процесу і в цілому технологічний процес, і отримати більше даних. Часто в такій процедурі буде виявлятися нові зв'язки, інформації буде більше, і її аналіз може надавати більш тонкі зв'язки, які існують в цих технологічних процесах. І це нові знання про технологічні процеси, які використовуються. Можна так розглядати це. Ці системи кіберфізичні, вони є компонентами інтернету речей, в першу чергу. А сам інтернет речей передбачає, що системи підключені до мережі самого інтернет, на верхні шари.
А нижні шари, вони мають свої оці ресурси мережеві, які об'єднують тисячі, десятки тисяч різних джерел інформації і даних, і з величезною кількістю вузлів практично працюють ці системи. Ну і якщо подивитися, от такий малюночок, ми минулого разу теж дивилися, що тут багато складових, які вже використовуються. От справа тут, ну зараз я збільшу трошки. Відомі системи, як ERP, MES, SCADA-системи, оці логічні контролери, потім поле, значить, рівень, польовий рівень, це рівень сенсорів, датчиків і виконуючих пристроїв. Да, є ще компоненти, які пов'язані оце ж з маршрутизацією, там, з мережевими системами зберігання даних, да, системами контролю і керування потоками даних. Ну, от таке. І є системи, які от, ми називаємо це ж вбудовані там системи. Системи управління на технологічному рівні, там інші. Тобто це доволі от такий конгломерат новий, і відповідно до цього для цих підприємств повинні готуватися фахівці, які б знали і фізичний рівень, тобто технології, які притаманні тим же технологіям там енергетики, значить, тепла, виробництва там і доставки цього тепла іншого, да? І значить, буде фахівцями в айтішних технологіях. Ну, це новий рівень, значить, цих спеціалістів, фахівців, які повинні університети починати готувати. Зараз я вам казав, що біда в тому, що вам начитують предмети, які дуже часто не пов'язані один з одними, тобто ви не бачите. Ну і не ну так, от програми, значить, учбові зараз створені. От. І тільки в деяких курсах. Ну, в тому числі, допустимо, от в цьому курсі якось інтегруються ті знання, які ви повинні були отримати з боку, допустимо, створення і розвитку джерел даних, їх технологій, їх обробки, консолідації, зберігання. Да? Далі, значить, з точки зору доступу до цих даних і формування от того айтішного простору, який буде контролювати і задавати дозволи на доступ до цієї чи іншої інформації. А потім мережеві пристрої, да, і системи, як вони повинні взаємодіяти з цими системами даних і системами прикладної обробки інформації проміжного шару, що це таке там і так далі. Ну, от у нас такий от більш-менш складний курс, який ну, назвали інфраструктура інформаційно-управляючих систем, тобто систем виробничого плану, які підходять от під кіберфізичні системи, тому що вони мають зворотній зв'язок, багато контурів зворотнього зв'язку, частина з яких постійно працює, ці контури зворотнього зв'язку, а деякі підключаються по мірі необхідності. Ну, допустимо, контур зворотнього зв'язку як протиаварійної там системи, да? Коли параметри вже пересікають оці встановлені межі параметри, то можуть підключатися додаткові там зворотні зв'язки, і система може там тормозитися, навпаки, прискорюватися, змінюватися режими технологічних процесів іншого.
Да. Ну от вони більш складні, ці системи виявляються, да, із-за того, що от такий повинен бути прошарок фахівців, значить, підготовлений, які зможуть розвивати ці системи. Ну і значить, основним принципом є глибокий взаємозв'язок між фізичними і обчисленими елементами таких систем. Тому значить, така конгломерація вона має свої якісь характеристики, вона має вже перехідні якісь інші процеси. От дивіться, в реальних фізичних системах існують, так як вони всі в тій чи іншій мірі інерційність свою проявляють. Ну, та же, допустимо, система от, розподілу води, тепла, да, енергії. Ці системи мають свої перехідні процеси. На них можуть накладатися якісь ще додаткові, значить, обмеження за рахунок впливу, ну, тих же соціальних, простору, да, якщо це йде мова про розумне місто, ще якісь там природних явищ, якісь там сезонів, ну як от теплопостачання, да, я вам казав, що всі ТЕЦ працюють, от ГРЕС працюють в одному режимі, вони виробляють електроенергію основно і частину там тепла, а ТЕЦ наші от місцеві, да, вони працюють в двох режимах. Один режим літній, і він заключається в тому, що влітку вони виробляють 90% електроенергії, 10% тепла. Ну, для гарячої води, да? Вже батареї не топляться, а гаряча вода тільки. І взимку вони навпаки виробляють 90% теплової енергії і 10% значить, електричної енергії. Ну, от такі режими. Да. І ну, це все от, враховується. Є графіки, да, там, вироблення тої ж там, енергії, які включають оці сезонні там, зміни і так далі. І ну, складність виглядає так, що потрібно застосовувати елементи штучного інтелекту, ну, як модно зараз сказати, інші технології, пов'язані з інтелектуальними якимось функціоналом, який, по-перше, от, виводять людину, тобто надає фізичним системам таким якості, в першу чергу, які були притаманні людині. Да? Тобто виводять людину максимум за контур управління. Тому що людина має свої фізичні обмеження, сприйняття такої інформації і реагування на таку інформацію. Та от всього, я не знаю, знаєте чи ні, ну, тобто ми займалися там роботами. Медики знають, що людина має от предпроцесор, ну, можна так сказати, і це от височна частина з обох сторін, це предпроцесор. І це дозволяє їй, дозволяє, чи можна сказати, обмежує з іншої точки зору, мати в своїй увазі не більше 6-7 об'єктів одночасно, саме кращі, да, люди. А тому і реакція на події в складних системах можуть бути, ну, мати такий затяжний якийсь характер, а системи повинні, ну, управлятися в цей час, і реакція повинна бути на якісь там стани такої системи інше. Тобто треба, це і задача вивести людину максимально з контуру управління і залишити за нею тільки функції контролю, якщо на те пішло. Ну от, я, до речі, можу сказати, що прикладом, якимось там, от низовим, початковим прикладом, вже давно
значить, можуть стати, ну, ті ж, допустимо, залізничний транспорт, да? Оці тепловози, електровози. Там машиніст не управляє нічим. У нього є, в електровозі є одна рукоятка, яка прискорює, і теж в тепловозі там теж кнопки, які задають швидкість тепловозу, можуть задавати. А так, значить, управління там здійснюється автоматично на основі тих сигналів світлофорів, та, значить, які встановлені на залізничному транспорті. Ну і відповідно вони дублюються от кабіні машиніста, і точно так побудовано і в метро. Тобто, от поїзд в метро веде не машиніст, автоматика. У машиніста тільки одна кнопка включення і відключення дверей. І він слідкує, щоб нікого не зажало, та, і поїзд там не тронувся, не поїхав в такому стані. От. Тому максимум виводиться людина і залишається тільки контрольна функція. От такий дуже простий приклад. Можна, значить, і якщо його там прогнозувати і відповідно складності нових систем, то можна сказати, що така, значить, за рахунок інтелектуалізації на різних рівнях самих виробничих процесів може бути досягнута така ідея. Тобто зараз, ну, бачиться тільки в тому, щоб підготувати оцих фахівців, які будуть знати, що таке штучний інтелект, інші технології інтелектуальні, да, які там на різних рівнях таких систем розбудовані. І буде знати тонкощі технологічного процесу управління самими фізичними пристроями. Ну, таке цікаве, що це таке буде, я не знаю, чесно кажучи. Ну, от це буде приклад пов'язання зв'язування в одну таку систему різновидної інформації, даних, і фахівці, нові фахівці повинні бути. Чи це будуть донавчатися айтішники до цього рівня? Чи, ну, менш вирогідність, що будуть донавчатися самі, допустимо, фахівці з електроенергетики, там, виробництво тепла, там, і так далі, до цього рівня, да? Це різні. Скоріше, айтішники знайдуть нові сфери застосування в цьому плані. Да. Ну, і завдяки такій взаємодії, от кіберфізична система повинна бути ефективно працювати в умовах, що змінюється, да? І враховувати зміни ці і впливи навколишнього середовища. А цикл управління, отримання даних, обробка даних і знову управління щоразу, ну, повинні створювати оту нову цінність інформаційну, на яку вони заточені. Ну, окрім того, от дивіться, значить, оці системи ще треба от дивитися в наших лабораторках, да, по кіберфізичним системам, і не тільки. Вони ж можуть ці на рівні оцих систем штучного інтелекту, да, вони можуть взаємодіяти між собою. Компоненти, окремі компоненти можуть зв'язуватися, передавати, обмінюватися інформацією там, і так далі, моделями, можливо, чи даними, які отримані в результаті там симуляції якихось пакетів іншого. Тобто, от з одного боку, це розвантаження людей, тобто виведення їх з контуру управління таких систем. А з другого боку, це от нові якості цих систем, які раніше були притаманні людям. Ну, раз ми виводимо
щось, а функції ж повинні залишатися, то от ці системи інтелектуальні будуть вкладатися оці знання щодо їх використання і от розширення функціональності, яка притамана людям, да? Функція така. Ну от треба дивитися з цих двох позицій: виведення людини з контуру управління, от, і друге, значить, надання цим системам нових якостей і функціональності. От таке. Да, ну от всі ці значить, компоненти поєднуються на всіх системах, значить, в єдину таку інфраструктуру, значить, яка поєднує фізичні і цифрові вимірювання, тобто цифрову обробку, цифрові моделі, можна так казати. Вбудовані комп'ютери і мережі контролюють ці фізичні процесами, ну, з петлями зворотнього зв'язку. Їх може бути там зроблено багато на кожному, допустимо, технологічному об'єкті, в цілому для технологічного процесу можуть бути і інше. І от на рахунок динаміки фізичних процесів і динаміки програмного забезпечення. Дуже цікаве питання. І тут може бути знов застосовані оці компоненти штучного інтелекту. Бо динаміка фізичних процесів, це знов вони можуть моделюватися, ця динаміка, да, у вигляді там якихось пакетів симуляції щодо от, цих технологій. І, значить, треба вже враховувати буде динаміку програмного забезпечення, тобто можливості і швидкості обробки інформації і даних, можливості передачі, значить, цих даних між вузлами, то, що буде, ну, так як фізична система розгалужена, то, скоріше всього, це буде багатовузлова система, значить, розподіленої обробки інформації і даних, ніж швидше, ніж централізована якась система. А центральна система буде моніторити і контролювати в цілому ці технологічні процеси, які відбуваються в таких кіберфізичних, на кіберфізичному рівні. Да. Ну і дивіться, телекомунікаційні мережі, вони теж мають свої характеристики. І такі, як запізнення, да, затримки на обробку, допустимо, якоїсь інформації, на маршрутизацію, там інше. І ну, фактично, це додаткові ще компоненти, які будуть визначати динаміку в цілому і фізичних процесів, і програмного забезпечення, і прийняття рішення оціми, значить, компонентами штучного інтелекту. От, і тому, значить, от цифрові моделі абстракції цих процесів і об'єктів, вони будуть широко використовуватися для на етапах проєктування, аналізу цих інтегрованих цілісних якихось компонентів, ну, процесів, вірніше. Да? Ну, тут там така цікава картинка. От по крайній мірі бачите три шари: фізичний, потім повсюдний інтернет. Мається на увазі, що багато мереж, які передають різні за форматом своїм даних, да, на верхній рівень, на це от кіберфізичний простір, де працюють вже додатки, сервіси, там обробка даних присутня, там
якийсь там, значить, веб-системи, ну, інше, так? А потім це все повертається в результаті якихось там команд управління чи параметрів, характеристик, які закладаються в фізичні системи. Як то кажуть. Да. Ну, от я ж кажу, що от, скоріше децентралізований контроль управління виробництвом буде визначатися. І новий рівень, що робочі деталі, не деталі, скоріше всього, а робочі стадії оці і якісь пристрої в інтегрованому такому вигляді, вони повинні планувати самі себе та визначати свої характеристики, да? Значить, якось надавати можливості змінювати виробничий процес в такій системі і покращувати його характеристики. Саме виробництво на якихось стадіях, да, може контролювати. І тут повинні бути точно системи, які визначають цей ну, характеристики штучного інтелекту. Якщо це буде притаманно, да? Тобто виробляти ще нові якісь знання і планувати, переплановувати хід виробничого процесу. Мабуть, це дійсно повинно мати місце, тому що, допустимо, на виході ми казали, з вами повинні бути вже вихідна продукція з індивідуальними якимись якостями. Тобто і ці, значить, ця вихідна продукція, ці одиниці можуть змінювати в процесі виробництва свою маршрутизацію, да, і проходити додаткові якісь стадії. Ну, допустимо, там, якщо це авто, то оцинкування днища там, чи щось таке, яке ще додаткові технологічні стадії, да? В залежності від замовлення. Ну, а чому ні? Ну, от таким чином ці різні виробничі можуть виробляти навіть дві однакові деталі, які будуть вироблятися в різних вузлах одночасно чи там з якоюсь там інтервалом часу. Ну, відповідно тих характеристик, які задаються. Да. Ну і відповідно до цього, оці цифрові мережі, вони повинні бути більш складними і обслуговувати більшу кількість сенсорів, датчиків там, і значить, надавати можливості зв'язуватися цим цифровим мережам між собою, ну, от, мати оці якості адаптивності, перетворення протоколів один в одне, та, для того, щоб зв'язуватися. І описується, як правило, трьома основними характеристиками: інтелектом, тобто елементи, здатні отримувати інформацію із свого оточення, а не тільки зверху чи знизу, і діяти автономно, і мати ще таку характеристику, як цілеспрямованість. Да, цілеспрямованість. Тобто випливає на перший план, що при конструюванні таких систем повинно бути закладені якісь основи цілеспрямування таких систем. І ці цілі можуть мінятися. І в залежності від зміни цілей і характеристики таких оброблюючих, допустимо, якихось систем,
повинні теж мінятися в залежності від необхідності чи вимог, продукції, яка випускається на цьому підприємстві. Да? Тобто це знов якийсь рівень застосування інтелектуальних компонентів, значить, в цілому, на виробництві, можна так сказати. І так інтелект знов знайшов нову точку застосування, да? У вигляді там автономності і цілеспрямованості. І цілеспрямованість вона може мінятися, да? І самі системи в процесі виробництва від вимог і заявок начальних, вони повинні мати можливість змінювати свої характеристики, там, маршрутизацію цих компонентів там, іншого, для того, щоб вони набули тих якостей, які закладені в замовленні. Зв'язок, друга характеристика. Встановлювати, використовувати підключення до інших елементів в системі. Значить, включаючи людей, а також там бази знань, якісь сервіси, послуги, доступні в інтернеті. Тобто, такі системи ще повинні мати цифрові моделі зовнішнього світу, з якими вони співпрацюють. Чи відповідно яких вони отримують впливи якісь, да? І от ці цифрові моделі вже зовнішнього світу, значить, вони теж будуть притаманні таким кіберфізичним системам. Ясно, що це теж можлива точка застосування, да? Значить, от цих систем штучного інтелекту для того, щоб можна було реагувати на такий складний вже більший світ, не тільки на виробничі процеси, а й на зовнішні якісь впливи відповідно цього. Реагування на внутрішні і зовнішні зміни, оце воно і є, значить, те, що я вам казав. Тобто повинна бути ще для кожного рівня таких кіберфізичних систем. Для кожних стадій тих технологічних процесів повинні бути свої цифрові моделі від зовнішнього середовища. Знов ускладнення таке ускладнення, безперечно. А хто то ж повинен це зробити, робити і відслідковувати адекватність оцих цифрових моделей зовнішнього світу? Да, і з їх впливами можливими на самі технологічні процеси в цих кіберфізичних системах. А крім того, от дивіться, якщо вийти на макрорівень, то і кіберфізичні системи повинні взаємодіяти між собою. Наприклад, там розумна енергія з розумною водою, з розумним теплом. З розумним будинком, да? Чому б ні? Це макрорівень. Тобто там точно повинні бути системи штучного інтелекту, в які закладені ці моделі. Як це буде виглядати в реальності, я ж кажу, що не знаю, це ж повинні бути, на мій погляд, такі потужності обчислювальні, які дозволяли би всьому цьому працювати. І часто в реальному часі, без особливих там затримок і так далі. Чи майже в реальному часі. Бо перехідні процеси, які там водопостачання, вони є, да? Постачання тепла теж є перехідні процеси. Наприклад, із-за того, що підвищення тиску на тій же ТЕЦ, теплоносія, та? Вона повинна призводити підвищенню тиску
десь там, по мірі проходження цього теплоносія до квартири, вплоть до того, да? І вона ж проходить через бойлери, відповідно. Ми ж, от дивіться, тут цікаво, ну, такий, я не знаю, я можу такий приклад навести. От від ТЕЦ йде магістраль, да, теплова. Вона підходить до кожного будівлі у вигляді двох труб меншого діаметру, ніж центральна система. Да. Значить, по одній заходить гаряча вода, по іншій виходить. І ця гаряча вода, вона заходить в бойлер. Вона не в наші квартири, батареї заходить, ні. А у нас всередині є в кожному будинку є бойлер, який фактично призначення його, оце тепло передати у внутрішню систему, ну, тому що там опалювання, да, чи гарячого водопостачання. І це робиться, ну, от, по аналогії, як трансформатор трансформує з високовольтної, допустимо, якоїсь там рівня на середній, значить, рівень, а потім на нижній рівень напруги. То точно так от працює і система теплопостачання. Через бойлер нагрівається холодна вода у внутрішньому контурі будинку. І таким чином здійснюється от теплопостачання. Там два цих контури, окремо для гарячої води, окремо для опалення. Там іде. Ну, це вже внутрішня конструкція там цього бойлера. І він нам працює. Чим ефективніше він передає цю енергію, тим менше втрат. Так? Якщо ви там подивитесь, ну, от знову втрат багато. Я можу сказати, колись я дивився, а зараз системи всі ці побудовані ще були при Радянському Союзі, да? Ну, більшість їх. Ну, там, де новобудови, там, значить, вже після цього, оці 30 років будувалися. Ну, там, як правило, може і не бути тепла, от такого, як для теплопостачання. А на електричній якихось от ресурсах все це підігріватися, да, опалюватися і інше. Ну, а якщо от, значить, за рахунок от цих теплоносіїв, то тоді, значить, от чим більше коефіцієнт передачі в цих бойлерах, тим менше витрат. Бо витрат багато, бачите, я ж кажу, що до 30% тепла витрачається при розподілу і передачі транспортування теплової енергетики. Менше там от 19%, якщо ви побачите в лабораторних, от розумна енергія, там наведена дані по Україні там, за 20 чи 21 рік, я вже не пам'ятаю. 19% система розподілу енергетики і передачі, тобто високовольтні оці лінії, втрачається 19% електроенергії. Так що та вода ще більше втрачає. Да? Ну, от таке. Тобто, все це визиває те, що є присутня динаміка в цих системах. Тобто, від моменту підвищення температури теплоносія на ТЕЦ до підвищення температури теплоносія в наших батареях проходить дуже такий довгий період. І вся система, допустимо, виходить на режим поступовий, да? От на зимній, там двоє чи троє діб. Це норматив такий, да? Поступово підвищувати тиск і поступово підвищувати температуру.
цього типу внесення. Тобто явно ознаки того, що вона інерційна система і має свої перехідні оці процеси там і так далі. Так, дивіться, все ускладнюється ще і в тому плані, що і програмне забезпечення, тобто обчислювальні процеси теж мають свої характеристики оцих перехідних процесів. Вони, допустимо, не співвідносяться, теплові там на порядок, на два порядки більш інерційні. Але ж в деяких випадках, в таких гіперфізичних системах, там, де, допустимо, енергетика та же, вона більш швидкісна, ніж тепло, вона буде потребувати оцих, значить, узгодження і балансування щодо перехідних процесів тих систем. Це дуже складні процеси, і дуже складні повинні бути моделі, щоб можна було побудувати симулятори таких систем, та, і симулювати, по-перше, ніж, допустимо, дати підвищення температури теплоносія, то подивитися, не вискочать чи пробки на наших батареях там. Ну, я так, з точки зору нереального такого, да, і щоб не полопалися труби від того. Ну, це ж от ці пакети симуляції повинні бути. Да. Ну і таким чином, забезпечуючи збір, обмін, обробку та зворотний зв'язок в реальному часі, це все буде сприяти підвищенню ефективності і обґрунтованості прийняття рішень щодо управління такими системами. Вони створюються на основі інтеграції спеціальних технологій, таких як інтернет речей. Да, у вигляді, я ж кажу, що індустріального інтернету речей, вбудованих систем, повсюдніх, обчислень, хмарних обчислень і мережевого обміну даними, з відповідними характеристиками. І можливості, дивіться, все це надає такі основи для можливості самостійно виробляти обчислювальні операції в таких системах. І ця властивість повинна бути притаманна кіберфізичним системам. Для того, щоб можна було підвищити ефективність і вивести людину з контуру управління. Там, де людина добре справляється, да, там її не будуть виводити. Ще довго. А там, де для прийняття рішення дуже обмежений час, і може бути невідповідна реакція людини, там будуть в першу чергу застосовувати оці системи і технології, які пов'язані з вбудовою інтелектуальних якихось компонентів і компонентів штучного інтелекту. Да. Ну, таким чином будуть стандартизуватися і технології інтернету речей, визначатися інфраструктура інформаційного суспільства щодо управління такими складними системами. І з'являється все, розширюється цей клас розподілених систем, які називаються кіберфізичні. Да, вбудовані системи і їх технології ще будуть довго компонентами кіберфізичних систем, на нижньому рівні. І вони являються комп'ютерну систему, яка володіє, які притаманні спеціалізованої функції. Є підсистемою великої механічної або паралізької системи частинами, мають обмеження в реальному часі з точки зору обчислювальних можливостей і задач управління, в першу чергу. І вбудована як частина повного пристрою,
який включає супутність апаратних, механічних деталей фізичного рівня і комп'ютерних обчислювальних систем, от, які теж ну, вносять якийсь вклад в ці системи для їх зміни характеристик і таких процесів. Використовується, да, у мене таке питання. Все ясно, скажіть, будь ласка, з того, що я вам розповідаю. Що скажете в цьому плані? Ну, я ж от питаюсь вам якісь ще навести приклади і пояснення щодо лабораторних робіт. Да? Може, хтось візьме ці системи для того, щоб їх проробити на місці, да? І таким чином зробити можливими аналіз от такого об'єкту і побудову інфраструктури на рівні інтелектуальних, знову підкреслюю, оцих компонентів, на рівні інтелектуальних компонентів. І це буде відмінність другої лабораторки від першої, де були там і сенсори, і так далі. Не виключно, що і будуть включені там і сенсори. Да? Наприклад, ну от, при розбудові того ж там розумного будинку вже ну, років 6-7 на ринку України є там і розумні розетки, там, і інші, і розумні виключателі, там, і так далі. Ну, чим багато чого є на ринку. Я бачив останній раз поза минулого року, да, це до, ну, 2 роки назад до війни, десь ну, більше півсотні таких компонентів для розумного будинку, які називаються розумний там то-то, то-то. Да. Ну, от все це ще пов'язано з таким компонентами, як вбудовані процесори, да, і цифрові сигнальні процесори. Їх не вистачає зараз. Да? Іде боротьба на рівні от світовому за те, щоб розширити випуск цього. Да? От, допустимо, дивіться, багато чого. Ну, Китай, він виробляє якісь системи. Ну, плотність компонентів значно відстає там в декілька разів від того, що виробляє Японія, виробляє Південна Корея, виробляє Штати. Ну, основні там технологічні ідеї, вони із Штатів йдуть. Да? Я вам казав, що значить, Байден просив в цьому році, на початку там року, що Америка буде вибудовувати підприємство, от, чи ряд підприємств, які нададуть можливості знов Америці захопити лідерство в цьому напрямку. І до 40% знов чіпів будуть вироблятися в Штатах. А зараз 10% воно впало. За 10 чи 12 років впало от 4 рази. І зараз більшість виробляється в Японії, там десь процентів 25, Південна Корея до 30%, і Тайвань от, виробляє теж десь там порядка 40% чи 30% знову процентів. От, ну, і технології передові в цих країнах. Чому ж там Китай і хоче отримати ці всі потужності, да, Тайваня до свого складу. Да, і от цих сигнальних цифрових процесорів не вистачає. Вони, по-перше, дорогі, і за того, що їх не, ну, не вистачає
десь порядка там біля 20 доларів стоїть такий процесор на світовому рівні. І відповідно до цього, ну, стараються знизити цю вартість до 4-5 доларів. Якщо це буде відбуватися, то інтернет речей, інтернет, оцей індустріальний інтернет речей, вони будуть швидкими дуже темпами розвиватися в багатьох країнах. Ну, так економісти кажуть. Значить, от уперлося все у ці цифрові сигнальні процесори зараз. Да, ну, мікроконтролери, вони випускаються і на виробничих підприємствах, вони їх достатньо. Є ще повсюдні обчислення ці технології, які є невідмінною, ну, складовою кіберфізичної системи. Вони формують відмінність від звичайних систем і виконавчих пристроїв, і пасивних розподілених систем. Вони надають можливість самостійного аналізу і обробки інформації всередині самих вузлів оцих обробки кіберфізичних систем. Ну і надають можливості з використанням от хмарних обчислень. Значить, забезпечить повсюдний і зручний доступ на вимогу через мережі різні до такого, значить, спільного інтегрованого обчислювального ресурсу, який є от хмарні обчислення, якими є. Ну, навантаження на хмарні ресурси загального доступу він поступово буде спадати в результаті, ну, розвитку оцих систем штучного інтелекту. Це мій погляд. Можу я і неправильно мислити, ну, будуть створюватися більше за рахунок от здешевлення цих обчислювальних ресурсів і їх якихось там, ну, компонування і більш широкого розповсюдження на ринку. Будуть створюватися приватні хмари на підприємствах, які будуть надавати змогу і кіберфізичним системам більше ресурсів для їх роботи і обробки потужностей обчислювальних для обробки цих, значить, систем різнопланових. Да, їх можна трактувати як повсюднє обчислення, як навколишній інтелект, бачите? Ambient intelligence. Ну, от таке, навколишній інтелект. Або от everywhere системи забезпечення інформаційними ресурсами різними. Тобто багато. І це ж от навколишній інтелект. Ну, от вам приклад. Подивіться, значить, в пошукових системах, що це таке, і, ну, хоча б в Вікіпедії, да, українській. Російський не ходить. Вони за ними погано слідкують, і там багато помилок в цих системах. Ну, краще всього я вам казав, що відслідковуються європейські системи. Да? Американські я не знаю, але європейські от ресурси Вікіпедії відслідковуються дуже добре, і вони моніторяться постійно, вдень і вночі, як то кажуть. Тому чи українська, чи туди, якщо української нема, ну, я іноді перевіряюсь. Тобто, якщо не вистачає інформації, даних, буває таке, то йдеш туди, в англійську частину Вікіпедії, і там більше інформації. Там підтримують адекватну інформацію на той період, коли ви заходите туди. Да.
Ну і всі ці технології, вони доповнюють інші технології для забезпечення їх адаптивності і динамічної активності. Ну, тут написано. Тобто врахування їх оцих перехідних характеристик якихось, а вони ж впливають на задачі управління. Сильно впливають. І є особливо безперервні процеси там, металургії, хімічного виробництва та нафтогазопереробки. Я вам давав приклади, да, які потребують швидкого реагування на якісь зміни в цих процесах в реальному часі, чи майже реальному часі. Ну і забезпечують оцю адаптивність і динамічних їх характеристик. Чим коротше перехідні процеси, тим краще. Завжди в будь-яких системах. От, це теж запам'ятайте. Дуже довгі перехідні процеси, там от, теплові там, і інші, хімічні, може, вони ускладнюють реакцію системи управління на зміни стану. Бо, як правило, можуть бути оці впливи зовнішнього середовища швидкодійними, да? А можуть бути довгими, такими, ну, менш швидкісними, які накладаються на перехідні процеси самих оцих технологічних систем різного плану. Ну і значить, повсюдні і хмарні обчислення існують не тільки в кіберфізичних системах, а й в інформатиці, да, де обчислення вимагають проводити в будь-який час і повсюди. Ну от є напрям, допустимо, розвитку промислових хмарних обчислень, які відрізняються, ну, якісь клоном є оцих приватних хмар, ну, можуть мати свої ресурси, допустимо, в таких системах, як розумне місто там, і так далі. І вони включають там і інтернет, тобто передачу інформації по його каналах і його протоколах, розширене проміжне програмне забезпечення, яке призначене для балансування навантаження, окрім того, і для вона виконує і задачу інтеграції, допустимо, різних джерел даних для якихось додатків. Тобто, окрім розділення, middleware, цей шар, він ще і інтеграцію може визначати. Ну, от операційні системи, мобільні там коди, датчики, мікропроцесори, інтерфейси різного плану, клієнтські інтерфейси, мережі, мобільні протоколи, місця розташування оцих вузлів обробки, да, і позиціонування, допустимо, якихось віртуальних моделей для клієнтів, ну, різноманітних таких систем. Клієнти маються на увазі, нагадаю, що в 95-97 випадках це програми виступають у разі клієнтів. От, і тільки 2-3% це живі люди, тобто це користувачі. Ну, от таке. Так. Є і недоліки в таких системах. Є складність, це складність їх побудови і функціонування. Ну, от я вам казав, що скоріше всього, що упреться все це в рівень людини. Да? А там, ну, нагадаю, ви завжди в цьому світі, як айтішники, будете зустрічати чотири рівня. Да? От чотири рівня, з якими ви будете працювати. Нижній рівень – це рівень обладнання. Другий рівень – це рівень
технологій, да? І відповідно фахівців технологічних. Я маю на увазі людей. Да? І оці два рівня, апаратний і технологічний. Ну, університети і інститути наші, вони готовлять достойних таких фахівців. Ви рідко чуєте про якісь там аварії на підприємствах і так далі, які пов'язані з людиною, в основному. Некваліфікованістю чи якимись діями некваліфікованими іншим. Тому от два рівня. Рівень обладнання і рівень технологічний класний. Наступний, третій рівень. Рівень, це вже організаційно-технологічний. Це рівень напряму пов'язаний з людиною. Ну от на айтішному рівні це адміністратори, в першу чергу. І з тою проблемою, що їх ніхто не готує, да? Вони самоврядовані, ну, фахівці з інших спеціальностей там, і так далі. І їм тільки визначено сертифікацію там. Раз на 2-3 роки вони повинні сертифікуватися і підтверджувати свої знання новітніх цих змін там, і так далі, може, компонентів. Тих напрямках, в яких вони працюють. І рівень адміністраторів. І тут рівень адміністраторів теж упреться. Я ж кажу, що адміністратори такі повинні знати і самі технологічні процеси на фізичному рівні, а ще й бути класними айтішниками. Ну, четвертий рівень організаційний, там зовсім у нас бардак. Тобто, ну, це рівень президентів, директорів там і так далі, їх ніхто не готує зовсім. Вони теж самоврядні і часто бувають там в якісь напрямках некваліфіковані. Та? І звідси можуть бути якісь визначатися ну, позиції, небажані позиції на цих технологіях, підприємствах і так далі. Ну, от кіберфізичні системи, вони в основному і спрямовані на те, щоб два оцих важких рівня адміністрування і керування ну, зменшити участь людини в цих рівнях. Да? От ми замкнули те, що я казав на початку лекції, і зараз. Визначається, що оці всі кіберфізичні системи і їх інтелектуальні компоненти, застосування штучного інтелекту для управління в цілому, допустимо, процесами якимось там, значить, відповідними процесами, для яких створюються ці кіберфізичні системи і налаштовуються. Ну, і відповідно до цього, ну, як це буде виглядати? Бо і в цій задачі створення цих систем теж будуть перехідні процеси відбуватися щодо підготовки от адміністраторів, в тому числі, да, і розгортання таких систем, впровадження, ну, проєктування цифрових моделей, там іншого, да? Там їх дуже багато. От подивіться, значить, оці інструкції до другої лабораторної. Там дуже багато цифрових моделей. І рівні цих кіберфізичних систем теж є вони різні, да, за своєю функціональністю. Там. Вони будуть поступово розвиватися. Ну, от таке бачення на сьогодні в цьому плані. Недоліком є складність побудови і функціонування, підготовки і залучення фахівців в процесі створення і підтримки таких систем в цілому.
Да, ну і дуже цікаво, що є еволюційна група компонент, яка є базою для створення виробничих систем, а є технологічна, які конкретизують якісь реальні технології там і так далі. Ну, а тут на малюнку надана така інформація, і є цифрові моделі і відповідності, да? І є застосування там інтернету речей, розподілені різні системи, і повсюдні хмарні обчислення ще надаються. Ну, от таке. Що ще можна сказати? Дивіться, їм повинні бути притаманні висока адаптивність, значить, адаптивність до зовнішнього середовища і адаптивність в межах взаємодії з різними системами, іншими, самого, допустимо, розумного міста. Да? І знов це може відбуватися на рівні інтелектуальних компонент, а може відбуватися на рівні систем управління, більш низькому рівні. Тому ще стоїть задача оптимізації оцих рівнів, і воно залежить буде конкретно від поставлених оцих завдань і самого об'єкту управління, де застосовуються кіберфізичні системи. Ну, таке, бо більш складні системи, вони будуть породжувати значить, якісь складні, більш складні ситуації з більшою їх кількістю, і вимагати от відповідної реакції на ці ситуації і відновлення нормальних режимів роботи, можна так сказати. В аспекті обчислень кіберфізичні системи можна порівняти з багатовузловими системами паралельних обчислень. Ну, не стільки паралельних обчислень, бо паралельні обчислення вони вимагають однотипних, як правило, вузлів обробки. І є, допустимо, вузол, який розподіляє оці процеси розробки відповідно навантаженості вузлів самих, які, значить, оброблюють всі ці речі. Тому я би, допустимо, сказав, що, значить, не паралельних обчислень, а задачі багатовузлових обчислень. Ну, мається на увазі там і даних, да, і додатків, можливо. Тобто не паралельні обчислення, а багатовузлові обчислення. Ну і для простих ситуацій, значить, такі системи неефективні, бо вони громоздкі, да, і складні. А для складних вони незамінні. Ну, складний по мірі ускладнення і навколишнього середовища за рахунок інших систем, ну, все буде розвиватися. Призначення цих систем для великомасштабних розподілених систем автоматизації управління. Ну, якими є оце розумна вода, там тепло, розумна енергетика, інше, да? Ну, будинок розумний. Ну, як правило, не будинок, це у наших лабораторних як будинок, а будівля в цілому, да? Ну, де багато проживає людей, у них різні запити на сервісне обслуговування там і так далі. Ну, щоб зменшити складність, було обрано, що це буде будинок, може фазенда, да? Яка там окремо розташовується, і ця фазенда, ну, вона, їй притаманні там якісь об'єкти, характеристики там і так далі, функціональність якась. Наявність інтелектуальних моделей в таких системах робить їх стійкими до кібератаки і підвищує ступінь безпеки. Якщо, значить, це буде відбудовано, от, значить, такі інтелектуальні моделі, то от, з точки зору підвищення безпеки вони дійсно
Вони будуються там за іншими принципами, я вам розповідав, ніж системи корпоративного рівня, да, які там ховаються за периметром відповідно. А для них перимет не робиться, а робиться система безпеки на основі розподілених реєстрів, які є набагато більш стійкими, ніж от системи периметру. Ну і таким чином, значить, от блокчейн-технології їм притаманні будуть теж розвиватися паралельно і пристосовуватися до таких систем. Ну, от таке. Так. Ми на цьому зупинимося сьогодні. І так, я підведу якийсь там ітог щодо кіберфізичних систем і інтелектуальних компонентів. Перше, вони пов'язані з тим, що частину функцій забирають у людей, значить, вбудовують в ці різні пристрої інтелектуальні, да? Це перше завдання, тобто вивести людину із контуру управління і полегшити якість ну, правильного управління, будемо казати, таких складних систем. Бо людина вже не справляється в таких системах часто. Друге, це значить, надання якимось об'єктам чи процесам нових функцій. Значить, і розширення їх от, можливостей. Це друге завдання. Да? І друга мотивація, яка може служити для значить, надання їм інтелектуальних якихось властивостей. Третє, ускладнення систем, значить, управління. Ну і перехід з рівня автоматизації на рівень управління інтелектуальний рівень управління. Це третя задача. Ну, четверта задача – це впровадження нових технологій, про які ми казали там повсюдні обчислення, повсюдні мережі там, і так далі. В ці технології і об'єкти відповідно. От чотирьох випадках можна шукати серед об'єктів і компонентів цих систем, трьох, які в лабораторних, да, будуть. Значить, оцих ознак. І це ваша творчість буде. От, і подивимося, як це буде у вас виникати. І в кінці кінців ви повинні намалювати інфраструктуру на взаємодії компонентів на цьому рівні, на інтелектуальному рівні. На інтелектуальному рівні. Туди тільки повинні бути, ну, може бути там і база знань, база даних може бути як компоненти. В цілому, да, загальному такому плану. Ну, в основному компоненти повинні відображатися на цій інфраструктурній схемі, яким притаманні інтелектуальні якісь властивості. Оце і все на сьогоднішній день. Да? Якось, може, прояснилось. Почитайте, там трошки в описі на лабораторні, ну, дається оці компоненти. Я постарався, але сьогодні я більше упору робив на цій якості. Отакі. Що скажете, шановні? Світ ускладнюється, і ваше завдання теж ускладнюється. Ну, можна так сказати. Да. Ну, подивимося, як ви піонери. Я не можу сказати, що я ну, можу передбачити, який буде у вас результат, але
Ви підніметесь на новий рівень, це точно. От. Бо ми ще не розглядали, да, інтелектуальні там системи. І там на лабораторних якийсь буде розріз в цьому плані вами зроблений. Ну, подивимося. Є питання, шановні? Напевно, немає. Напевне, немає. Ну що ось, приходьте на лабораторні, я вас запрошую. А вам не хворіти і продуктивного дня. Я бажаю. На Будьте здорові. побачення. Да, до побачення. Дякую.